Ніч на сході України минула спокійно. У більшості районів обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів, що знаходяться під нашим контролем, не зафіксовано. Але о 22:50 неконтрольоване збройне терористичне формування здійснили вогневі нальоти з використанням реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» на український підрозділ, що дислокується неподалік населеного пункту Тоненьке. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. Загалом за добу зафіксовано понад 30 обстрілів в районі населених пунктів Дебальцево, Чернухіна, Новотроїцька, Пєски. Бойовики намагалися обстрілювати та штурмувати Донецький аеропорт. Ця атака була відбита. Після перерви поновились обстріли позицій сил АТО в районі Маріуполя. За добу такі події фіксувалися в районі Талаковка, Жовтнева, Павлополь. Вогнем у відповідь вогневі засоби бойовиків нейтралізовано. Наші підрозділи продовжують забезпечувати безпеку жителів Маріуполя. Фахівці з моніторингу повітряного простору фіксують активізацію прольотів безпілотних літальних апаратів бойовиків, які проводять розвідку позицій сил АТО. Ми вживаємо заходів для ліквідації цих безпілотників. У Міністерстві оборони новий керівник. 245 народних депутатів Верховної Ради проголосували за кандидатуру Степана Полторака. Постанову про призначення генерал-полковника вніс до Верховної Ради президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Бойовики знову штурмували аеропорт Донецька. Найактивніше обстрілювали українські позиції поблизу населених пунктів Піски та Чорнухине. Чергова спроба терористів захопити аеропорт у Донецьку не вдалась. Куди ми йдемо? Зачем? У Кропов. Ну, бойова задача наша, конечно. Так, викинуть їх з терміналу, з аеропорту. Па, привіт, я тут. Чуть-чуть зайшов по сусідству в аеропорт. Скоро буду. Пошли. Так виглядає Донецький аеропорт з висоти пташиного польоту. На відео з безпілотника можна оцінити масштаби руйнувань. Всі споруди литовища знищені в результаті бойових зіткнень. Українські військовослужбовці вже п'ятий місяць захищають цей стратегічний об'єкт. За мужність їх охрестили кіборгами. У Києві контррозвідка затримала громадянина України, який впродовж березня-серпня брав участь у терористичній діяльності ЛНР. Як повідомляє прес-служба СБУ, 38-річний житель Луганщини – колишній спецназівець. Він втік до Києва і офіційно зареєструвався як біженець, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Переховуючись у столиці, зловмисник продовжував збирати інформацію про дислокацію українських підрозділів та передавати її бойовикам ЛНР. Делалась Россия для того, чтобы поднять Крым, забрать Крым и Донбасс. Все это их не замыло, страдают мирные люди. Мой родной город, в котором я живу, почему где-то там по переговорам, мы просто разбомбили полностью. От него практически ничего не осталось. Это город Первомай. Сейчас то же самое получается с Попасными. Постоянно обстреливают, стреляют по ними. Мне просто промыли мозги и заставили стоять на этом блокпосту. Как многие. Там многие воюют не потому, что они воюют, а потому, что они просто попали и уже выбраться не могут с этого. Тут связи в ту какую-то. А, через раз. Вон, Сережа. Поляли ребятки атаку. Це перевшено, ну, працювали, все нормально. Про тутошник. Ми піхота, ми просимо ротації. Ми вже сьомий місяць вже знаходимося на Донбасі. Ми хочемо відпочити. От деякі бригади є, знаходяться, які попали там в бої, і їх два місяці побули, і вони вертаються назад. А ми сьомий місяць, ніхто нас не вертає нікуди. От буквально три місяці назад я стояв так, з татуїровкою «Україна» за цією, і по ІСТВ показував, кажу, що я готовий добирати Україну до останнього. Я готовий добирати Україну, але це ж потрібна допомога і потрібна взагалі ротація. Людям потрібно відпочити. Всі потрібно відпочити. У кожного моральний стан вже, ну, як би сказати, уставші просто. Ми вже хочемо відпочити. Оці бомбьошки, це важко пережити просто. Хочуть відпочити, всі хочуть відпочити, в кожного є сім'я, у кожного є батьки, жінки, діти, все просто. Ми хочемо їх побачити. Ми товариша поховали 23 роки, в нього було 3 роки дитині. За це навіть ніхто не споминає просто. А цей герой, чоловік, який був в боях,
І навіть просто його ніхто не вспоминає. Тільки вспоминаємо ми просто. Нас, мене таке, знаєте, мене таке чувство, вони кажуть, нас обманять як афганців вроді просто. І все. Просто ми хочемо відпочити, дайте нам відпочити просто. Нам пообіцяли командири, що 15 числа цього місяця, 15 жовтня, нас поміняють. Ну у нас вже таке чувство, що нас опять кинуть. І ми не хочемо цього. Якщо нас кинуть, просто ви нас вибачте, але ми просто одійдемо самі просто. Я вам кажу, ми просто самі одійдемо просто. Вже нам вже, ми вже устали. Нам треба віддихати. І все. На нашому блокпості тихо, спокійно. Ніяких злочинців ми тут не спіймали, ну, ходить наряд, кожен раз він міняється. Ніяких злочинців не спіймали, ну, по що спереді, що справа, що зліва, постійно ведуться якась стрільба, обстріли, як з артилерії, так і зі стрілецької зброї, так і з бойових машин. Ну, стрільба чутна, тобто перемир'я, як я казав, вже такого нема. Громадські організації, які співпрацюють зі Збройними силами України, пропонують поліпшити боєздатність нашої армії шляхом створення системи територіальної оборони. Голова всеукраїнської організації «Сагайдаки» Микола Голєв запропонував їх зразок польську. Підготовка солдата буде дешевшою і на його утримання держава не витрачатиме коштів. Також на зустрічі обговорили питання патріотичного виховання молоді та реабілітації воїнів. Приділили увагу і до призовній підготовці та відновленню військових кафедр у цивільних вишах. Василю Шухевичу 54 роки. Він очолює одну з новостворених волонтерських організацій, що займається збором і доставкою речей та спорядження для бійців у зону АТО. Надів, і він, коли в лікарню привезли його, то хірург бачить, коли його поставили, то каже... Ну там зазвичай записку вкладають, коли поставлено, бо певною мірою воно передавлює сосуди і тоді... Тобто, зрозумів. Тобто цей пристрій для того, щоб коли поранили бійця, він зміг накласти, повідомити про час накладання, бо зазвичай, якщо дуже сильно передавлюєш або дуже довго це робиться, то може кров не дотікає до і можуть віднятися навіть певні кінцівки. Тому доктор бачить, коли накладався жгут і може допомогти. Кожного тижня автомобільні колони прямують на фронт. Їх не раз намагалися знищити сепаратисти. Проте все одно волонтери доїжджали до позицій наших військових. Часно доправляючи вантаж, вже встигли врятувати не одне життя. По крихітки по всій Україні, треба і в Уман їдеш, береш там, і туди, і ті солдати, які гинуть, ми теж туди їдемо, і до тої сім'ї, бо допомога теж потрібна, і треба завозити і продукти. І на 40 днів, і на похорони, і так далі. Бо нема кому більше допомагати. Нема кому. І треба везти. Бо там осталась жінка, і осталось четверо дітей, і ми за ними дивимося. Дивимося. І час від часу дзвонимо, кажемо, що треба там такого рису чи гречки завезти. І це треба робити. Бо там діти ростуть, вони хочуть їсти, а кормитися сім'ї вже немає. Ще на початку конфлікту на Сході Василь записався у добровольці. Отримавши відмову служити у бойовій частині, вирішив, волонтером він принесе більше користі державі. Тож чоловік зібрав однодумців і тепер регулярно їздить на так званий передній край. Помагають. І дякуючи таким от людям, як Костя, і ще є люди, які допомагають, які все це розуміють. Ми забезпечуємо цих хлопців. Є пости, куди не доїжджають, навіть волонтери, ми туди все одно доїжджаємо і будемо доїжджати. Навіть якщо нас побувати, ми сюди на колінях доповземо і довеземо їм, і зробимо все, як треба, бо це мої сини, постарші, мої брати, такі, як я, там стоять і так далі. І моє серце завжди з ними. Полишати свою справу патріот не збирається. Він вірить, перемога обов'язково буде за Україною.
Вітаю в ефірі новини «Світ» у студії.